з приводу коаліції. Ну, ми і вчора, в принципі, розуміли, що ми, скоріш за все, будемо мати і попередній підрахунок голосів, і екзит-поли нам давали дуже серйозну надію на те, що ми отримаємо більше 226 мандатів. Але і президент, і представники нашої команди вчора говорили про те, що ми відкриті для діалогу, в першу чергу з голосом, але ми не отримали, ну, належної відповіді, як мені здається, від голосу. Вакарчук казав, що давайте дочекаємось результатів виборів. Я вважаю, що це правильна позиція, давайте дочекаємось. А якщо ми говоримо про коаліцію, так, дійсно, ми можемо її сформувати сьогодні самостійно. Ми говорили і до виборів, і дуже багато експертів питали нас про те, чи, а якщо у вас буде 226, ми говорили про те, що ми готові навіть при такому формування нашої фракції, готові співпрацювати з іншими політичними силами, як в форматі коаліції, так і в форматі співпраці. Ну, тому що для того, щоб голосувати за необхідні для держави закони, не обов'язково бути частиною коаліції. Кожний депутат голосує персонально. І в цьому відповідальність кожного народного депутата. Тому що, і тому, якщо ми будемо пропонувати, не якщо, а коли ми будемо пропонувати законодавчі ініціативи, то я сподіваюся, що вони будуть підтримані як представниками коаліції, так і представниками опозиції, якщо ці закони будуть направлені на поліпшення життя наших громадян або захист інтересів тощо. Ну, багато питань є, на які будуть розповсюджуватись дії тих чи інших нормативних актів. Та, повертаючись до формування коаліції, ми дійсно готові до цього, але давайте дочекаємося остаточних результатів, давайте побачимо, скільки буде представників тих чи інших політичних сил, що вони будуть пропонувати. Так само, як ми говорили про кадровий потенціал, в нас на кожну позицію є свої представники. Це правда. Частіше за все є по декілька представників на ту чи іншу позицію. Як в виконавчій владі, мабутньому кабінеті міністрів, на посаду прем'єр-міністра, на посади керівництва комітетів. Але ми і під час цієї кампанії, і до цього говорили про те, що принциповим є не персоналія на тій чи іншій посаді, а принциповим є якість тієї чи іншої людини і ефективність для виконання тих завдань, які перед нею буде ставити українське суспільство. Тому, якщо в наших опонентів або колег будуть непогані пропозиції, ми готові до них дослухатись. Але поки що про це дійсно говорити зарано. Щодо залучення... Досвід колишніх депутатів. Досвід – це завжди добре, досвід треба приймати, треба залучати, але сьогодні говорити про те, що якісь позиції можуть бути запропоновані колишнім народним депутатам, я не впевнений, тому що це буде розмова, ну, про взагалі. А хотілося б все ж таки говорити про, ну, конкретна посада, конкретна особа. Тоді була б більш компетентна бесіда. Дякую. Зрозуміло.